Привіт, друзі! Ось такий процес іде по двигуну ВАЗ-1099. Повністю двигун відмитий, перебраний, відшліфований колінвал, зроблена головка, нові вкладиші, нові поршня, кольця, гільзи проточені, плоскость головка, блок проточено, головка теж шліфанута, новий ремень Bosch, новий ролик, шестерня колінвала, всі нові сальники. Все чітко, нові шайби розбіга, прокладки, все нове, все чітко і гарно. Нові клапана притерті, нові направляючі. Двигун буде як дзига.